Вітаємо вас, шановне товариство. В ефірі телеканалу АТВ святковий випуск науково-популярної передачі «Точка росту». Ведучі передачі – доцент Сумського державного університету Олег Туляков та постійний експерт, кандидат економічних наук, керівник громадської організації Фонд регіональних досліджень Валерій Борзунов. Щиросердно вітають вас з новорічними святами та різдвяними святами. Шановні добродії, протягом цього року у цій студії ми говорили про сталий розвиток Сумщини. Ми ділилися з вами ідеями нашої громадської організації «Фонд регіональних досліджень». Ці ідеї ясні та зрозумілі. Реформувати державу треба на основі проєкту. Цей проєкт має бути проєктом сталого розвитку, тобто розвитку, який розрахований інтереси наступних поколінь українців. Мету у цьому проєкті треба ставити також ясно, зрозуміло, це рівень життя, наш з вами рівень життя, рівень зарплат. Будувати проєкт, вести проєктну діяльність треба на основі визначення точок росту місцевої економіки. Саме ці точки росту, вони відкривають перспективи для отримання роботи та достойної зарплати. Валерій Іванович, я правильно виклав в загальних рисах? Абсолютно правильно. Валерій Іванович, ви знаєте, ось я їхав на передачу і по радіо слухав дані соціологічного дослідження. І на питання до українців про те, що чи правильно рухається держава у реформуванні. Більшість українців впевнені, що невірно. Ну, ми про це з вами і говорили, у нас ці дані є. Але запитали ще й про таке. Які почуття викликають у вас думки про майбутнє України? І от ви знаєте, 51% українців сказали, що це надія. Представляєте, цей народ, який 26 років поневірянь та ось такої нестабільності і постійної калатнечі, він вірить у світле майбутнє. У зв'язку з цим я до вас пропоную так побудувати нашу розмову. Подивитися все ж таки у 2017 році на рівні світових тенденцій, на всеукраїнському рівні, на місцевому рівні. Що все ж таки відбулося такого, що дійсно можемо сказати, що ці надії українців, вони, можливо, справдяться. Критичних зауважень, скептичних думок ми публікуємо достатньо. Все ж таки, давайте спробуємо, хоча я розумію, що це не так і просто, подивитися на 2017 рік з точки зору, що можливо відбулося таке, що дає підстави на справдження цих надій. Ось на світовому рівні, як ви вважаєте? Ну, во-первых, то, что осталось у людей надежда, и надежда это растет, это само по себе позитив. Как говорится, надежда умирает последней. Это раз. Второе, когда мы говорим о позитиве и негативе, то есть о критике и что же хорошо, что плохо, это, надо понимать, это все относительно. То есть вот если я говорю о экономических проблемах и вообще о тенденциях, то что хорошо, что плохо, что позитив, что негатив, оно определяется, ну, как минимум двумя такими вот факторами. Первое – это относительно чего мы оцениваем, хорошо или плохо. То есть для одного человека это может быть хорошо, для второго это плохо. Вот как, в экономическом, на экономическом языке это свидетель говорит о том, что от какой базы мы отталкиваемся. Вот, к примеру, допустим, как развивается наша экономика, вот, позитивно или негативно, хорошо или плохо. Если выбрать базу сравнения, допустим, прошлый год, то есть сравнение макроэкономических показателей по сравнению с прошлым годом, то, судя по той статистике и по тем официальным показателям, у нас есть рост. То есть 2,5-3%. Это и есть рост. И это все-таки позитив. То есть это не спад. Хотя этот рост относительно прошлого года, он не такой большой. Это раз. И во-вторых, надо посмотреть, а что было до этого? Если мы берем за базу, допустим, там 2013 год, то там уже спад идет почти в два раза. Вот выбор базы зависит, от выбора базы зависит и
позитив или негатив это. Так вот, если посмотреть у нас по Украине, то с точки зрения динамики по сравнению там, с прошлым годом и даже позапрошлым, видно, что экономика несколько переломилась. То есть был серьезный спад, были факторы влияния, экономика переломилась и начала постепенно расти. Хотя, если посмотреть по мировым тенденциям, вот те же самые рост экономики в развитых странах, ну, допустим, в европейских странах, то же самое Германии, то там рост, в общем-то, еще и меньше, там 1,5-2% идет. Вот, то есть, если, допустим, сравнивать динамику роста Украины при нашей, ну, такой вот не очень хорошей экономике и динамику роста той же самой Германии, так мы, может, выглядим даже и лучше. Опять-таки, относительно какой базы? Если посмотреть базу экономическую, макроэкономическую Германии и их жизненный уровень, то он, естественно, не сравним с нашим. Поэтому, если сравнивать макроэкономику и жизненный уровень с Германией, то тут мы проигрываем там, даже в 20 раз и так далее. То есть это вот первый фактор. Нужно понимать, что относительно чего мы сравниваем. И второй фактор, на который я хочу обратить внимание, это... каким образом это преподносить? Вот статистика – это такая вот наука, где можно путем подбора определенных показателей выбрать оценку негативную, а можно выбрать и оценку и позитивную. Все зависит от того, по каким макроэкономическим мы показателям оцениваем. Так вот, два фактора, и мы уже имеем разную совершенно оценку. Это с точки зрения вот общего подхода. Ви знаєте, я ось під час цих святкувань новорічних слухав багато тостів, і багато було тостів таких, аби не гірше. Тобто оце ви сказали, 1-2 росту. Я думаю, що тут мета тих, хто щось планує в Україні, вона досягнута. Люди настільки перелякані цими всіми негараздами, що аби не гірше. Але ось нещодавно я спілкувався зі студентами, у яких веду логіку. Ми успішно вивчили цей курс, вони отримали гарні оцінки. І ми так почали неформально спілкуватись. Я у них спитав, яку музику вони слухають. І я з великим подивом почув, що вони слухають Бі-2, Сплін та Земфіру. Ну, це музика, я нічого не скажу з приводу там рівня, це окрема розмова. Ну, а з цією музикою, ну, в мене тоді, коли я її слухав, це було там кінець 90-х, 2000-ні, ну, це такі настрої, знаєте, відчаю, настрої зневіри, якісь там настрої такі сумні. У молоді саме ось такі настрої. І я все ж таки повторю своє питання у такому форматі. У 17-му році щось відбулося таке в світі, що може кардинально змінити ситуацію на Україні. Буде або економічний прорив, або економічне диво. Все ж таки є шанс у 18-му, там, 19-му році, який був даний 17-м роком. Чи може все ж таки не 1-2%? Ми ж розуміємо, щоб достойно жити, треба рост там в 200%. Я не знаю, не можу судити точно, але ми ж це розуміємо, щоб тут нормальне життя, тут треба економічний прорив. Він можливий, хоча б теоретично. Ну, два момента вот на ваш вопрос я хочу отразить. Первое то, что в сегодняшней экономике сам по себе рост, он уже не то, что не определяет, но не характерен для изменения качественного уровня. Вот вы говорите, там 3% мало, а вот нужно там, некоторые говорят, 10% и так далее. Да, рост, он влияет на качество жизни, но... Сегодня и мировые тенденции показывают, определяет все структура экономики. То есть если это сырьевая экономика, а у нас сырьевая экономика, то тут и 10% не изменит уровень жизни. А если это так называемый, как вы сказали, технологический прорыв, или это сейчас вот технологическая, четвертая технологическая революция, индустрия 4.0, там меняется качественная экономика, там совершенно другой уклад жизни и совершенно другие рабочие профессии, совершенно другие производственные отношения. Вот с этой точки зрения, ну, трудно определить вот в мировых тенденциях какую-то вот одну, которая, говорите, радикально что-то изменит. Но я бы выделил все-таки вот одну тенденцию, которая
дает, ну, для меня лично, допустим, надежду о том, что все-таки мир как-то разворачивается, и не просто это где-то, это касается и Украины. Я эту тенденцию отмечаю вот с прошедшим форумом в Китае, который был объявлен, на котором был объявлен вот такой глобальный проект «Шелкового пути». То есть он развивается по многим каналам, и по северному, и по центральному, и по южному. И тут два таких вот момента. Во-первых, это развитие инфраструктуры и сшивание стран на разных континентов, то есть создание, вот, как мы называем, совместно устойчивого развития. Это одно. И второе – это вот, внедрение элементов новых технологий, цифровой экономики, вот, то, что называется технологическим прорывом. Вот, для Украины мы здесь очень много потеряли. Украина имела очень большой транзитный потенциал. Вот так сложилась наша реформа, что мы потеряли вот этот транзитный потенциал. А вот в рамках этого проекта, я вижу, началось какое-то оживление. Ну вот даже я могу сказать, что переходня-то может быть там на местный уровень. Недавно у меня была встреча с одним товарищем, который курирует вот эти проекты. Они были в составе Сумской делегация Сумской области в Китае, и как раз вот рассматривали эти вопросы, каким образом Украина может участвовать в реализации этого проекта «Шелкового пути», потому что если смотреть путь из Китая в Европу, через Украину – это самый оптимальный путь. Вот меня вселяет надежду, что если только нам хватит ума и обществу, и власти – стать участником вот этого проекта, то у нас появятся очень серьезные инвестиции, у нас появится инфраструктура, и мы будем работать вот на стыке Европы и Азии, и это очень позитивный сигнал, для инвесторов. Чудово. Ну, ми починаємо створювати новорічний настрій. Далі не будемо втрачати таку ініціативу. Перейдемо на всеукраїнський рівень. Я би відмітив суттєві зміни у масовій свідомості. Я викладаю соціологію, і мені цікаво сказати, що такі зміни дійсно позитивні. Ну, наприклад, перше, безвіз. Да? Безвіз, розрекламований владою, який наш президент Порошенко вважає досягненням, і, напевно, очікується, що все суспільство буде вихваляти таку дію. Так ні, ті ж самі студенти кажуть, що нам, напевно, створюють умови для того, щоб ми покинули Україну. І ось такий погляд реальний, тверезий, не може не тішити. Саакашвілі. Ну, очевидно, якщо б у Саакашвілі були дійсно наміри змінити докорінно ситуацію в Україні, то в нього була б економічна програма, а б, він би на місцях шукав своїх однодумців, поплічників, людей, які б цю економічну програму впроваджували. Він не робить ані того, ані іншого. І скептичне трактування у масовій свідомості щодо Саакашвілі, як бачимо, також присутнє. Ось дві би ось такі аспекти у змінах у масовій свідомості відмітив би я. Що б ви сказали про 17-й рік на всеукраїнському вимірі? Ну, вот это два этих момента, я их тоже сейчас прокомментирую. Значит, безвиз, он не только разрекламирован как грандиозный успех, и ну, трудно не согласиться, что Украина получила в такой ситуации возможность свободного выезда, свободного путешествия, свободного даже, кажется, временного, ну, хотя бы там трудоустройства и так далее. Это, естественно, успех. Но как множество наших начинаний, есть одна сторона медали, есть вторая сторона медали. А вторая сторона, вы говорили о том, что это способствует оттоку как раз молодежи, это способствует оттоку специалиста. То есть здесь вот опять сложилось, что власть делает какие-то вроде бы хорошие, правильные шаги и реформы, но проект на это не прорабатывает.
То есть нужно же просматривать, а какие последствия после принятия таких решений. Они очень четко просматривались, что раз люди свободно могут ездить по Европе, следовательно, они могут свободно и выезжать. Следовательно, все наши реформы, в том числе и безвиз, как элемент евроинтеграции, он должен привязываться к реформам экономики. И вот если нет связи между, как говорю, секторальными реформами и реформой экономики, мы получаем вот такой вот отток и искусственно сокращаем численность населения. Там я уже не буду приводить цифры. Точно так же вот с точки зрения движения там Саакашвили. Но я вообще не сторонник того, чтобы к нам приезжали сюда иностранцы и были руководителями, там, премьерами, там, губернаторами и так далее. Советниками, может быть, там, но мы должны ориентироваться на своих специалистов. И у нас достаточно много умных людей, которые имеют хорошие предложения, хорошие программы. Но вот на них почему-то не обращают внимания. Они и советуют, и дают предложения, а выхода из этих предложений нет. Но радует то, что вот общество это понимает. Вот я уже смотрю на то, что даже вот в нашей передаче постепенно количество осмысливающих людей, количество единомышленников, а не только критиков, оно растет. Возможно, это дает надежду, что там в ближайшее время мы выйдем на какую-то критическую массу разумных людей, которые будут не только заниматься протестным движением, но будут предлагать или иметь определенную стратегию развития, определенную команду, которая может реализовать. Вот тогда эти протестные движения, и может быть даже и не только протестные, но и обычные выборы, дадут нам надежду получить там более адекватную власть и более адекватную политику. Валерій Іванович, ну тоді ми плавно перейдемо до нашого виміру, виміру Сумської області, регіонального виміру. Ну, як на мене, для нашої громадської організації цей рік був дуже успішним. Що би хотів я відмітити? Те, що нам вдається спільно з владою вести діалог і обговорювати ці проблеми. Ми не бачимо принципового несприйняття, ми бачимо бажання брати участь у обговоренні цих проєктів. Ми провели спільно з обласною радою круглий стіл по вдосконаленню законодавства щодо місцевого самоврядування. Марк Абрамович Бергман там презентував свої ідеї. Ми спільно з громадською радою при обласній державній адміністрації презентували вашу концепцію сталого розвитку. Іде інша робота, особисті зустрічі, я би це відмітив як позитив. Це наслідок того, що, в принципі, я так думаю, що і влада розуміє, що ситуацію можливо змінити ось тут на місцевому рівні. Ми беремо вихідною ідею нашої цієї діяльності, твердження про те, що зміни в Україні почнуться ось тут, знизу, на низовому рівні, на рівні громад. Ви говорили про те, що ось цей термін «об'єднана територіальна громада», вона дає певні перспективи розвитку. Ми можемо говорити, що 17-й рік приніс нам можливість реалізувати свої давні проекти, зокрема, проект про пряму демократію. Тобто ми з березня, а знову ж таки, при підтримці влади, при підтримці наукових кіл, почнемо розробляти дієві інструменти прямого народовладдя, будемо їх апробувати для того, щоб нам уникнути цієї безладу, цієї махновщини і якихось акцій протесту з наслідками насильницькими, небажаними наслідками. Тобто, я так думаю, що для нашого руху цей рік був успішний. Які у вас є думки з приводу 2017 року ось на цьому нашому місцевому вимірі? Ну, мы год практически посвятили тому, и вот 53 передачи провели, и сколько заседаний там Центра содействия региональному развитию, различных встреч провели, с одной целью донести вот те идеи, которые мы считаем правильными, там, альтернативными и так далее. Ну, по-видимому, нам это в какой-то степени удалось, потому что круг единомышленников увеличился, понимание и внизу есть и в территориальных громадах, и в некоторых администрациях, в том числе и областной администрации. То есть я думаю, что вот этот этап, может быть, не абсолютно так успешно, но какой-то результат мы получили.
Я связываю дальнейшее развитие с тем, что пора реализовывать конкретные проекты. Вот мы говорили о том, что в рамках там, той же самой децентрализации и секторальных реформ, с нашей точки зрения, достаточно много допущено ошибок. И мы предлагаем, ну, будем говорить, так, альтернативный подход. Я думаю, хорошо, вот, что на последние перед Новым годом там, дни администрация обратила это внимание на то, что а почему бы не реализовать какой-то альтернативный проект? Вот это полезно. Ну, для нас, понятно, мы и стремимся к этому, но это полезно и для влады областной, и созданной территориальной громады, чтобы опробировать какой-то альтернативный проект. Ведь там наверняка, может быть, идеи гораздо лучше, чем были сделаны до этого. Я надеюсь на то, что вот этот год нам принесет такие пилотные проекты, это раз. И второе, надежда на то, что мы вернемся к этому понятию точки роста и начнем, в конце концов, исследовать, а где эти точки роста у нас в регионе, там, в районе, в области и так далее, и как по ним разрабатывать проекты с тем, чтобы дальше с инвестором говорить уже не на уровне пожеланий наших и заклинаний, нам нужны инвестиции, а говорить на уровне конкретно инвестиционных предложений. Вот я связываю с этим надежду нашу на 2018 год. Вы знаете, Валерий Иванович, там, я там живу в Сумах на 9-му мікрорайоні і зустрічаюсь з двома такими друзями, да, вони мене запрошують до своєї розмови, хоча не дуже мені вона подобається. І чому не подобається, ось чому. Один з них прокурор у відставці колишній. От, а інший військовий. І вони полюбляють говорити, я не вірю в цю державу, ця держава не відбулася. Знаєте, ось маючи прокурорську пенсію і працюючи за час незалежності на відповідальній посаді, і другий також. От як сказати цим людям про те, що, дорогі друзі, 26 років ми рухаємося по шляху, який не є шляхом сталого розвитку. От. І ми з вами, я так вважаю, маємо моральне право говорити це, бо ми не кабінетні професори, правильно, якісь там. Ми працювали в вузах і працюємо, да? Но ми не тільки цим займаємося. Ми з вами були у владі на відповідальних посадах, і ми з вами займаємося і громадською роботою. Тобто, як на мене, що вдалося за 17 рік і спасибі цьому року, що нам все ж таки, нехай тут, на низовому якомусь містечковому рівні, нам вдавалося об'єднувати науковців, владу і громадські організації. Принаймні, ми про це говоримо і проводимо відповідні заходи. Як ви вважаєте, ось я правий у цих своїх твердженнях? Я взагалі вважаю от таке ізречення: я не вірю в цю державу, я не вірю там, в Україну і так далі. Ну, я всю жизнь прожил практически на Украине. И не надо путать политику, партии, государство, в смысле аппарата управления и со страной, и Украиной. Поэтому я не верю политикам. Я могу не верить, там, допустим, министру какому-то. Но если я не верю своей стране, так нечего здесь жить. А мы, раз мы здесь живем, то кто же, кроме нас, не будет поднимать эти вопросы. И вот я 26 лет, кажется, каким-то образом варюсь в этой каше и считаю так, что если мы не будем поднимать эти вопросы снизу, то никогда ничего не свершится. Тем более, что люди, которые прожили там на должностях, получили пенсию, ну ты же получил от государства достаточно большое обеспечение. Попытайся сделать что-то сам вокруг себя. І получиться не тільки надіжне, але й реалізація наших планів. Дякую, Валерій Іванович, з Новим роком вас, шановне товариство. У ці святкові дні ми сьогодні в студії телеканалу АТВ говорили про такий цікавий, такий змістовний, на наш погляд, 2017 рік, який несе нам надію, приніс нам надію на сталий, вдалий розвиток, на сталий розвиток України. Ми сподіваємося, що вам було з нами сьогодні цікаво, зі святом, з Новим роком, з Різдвом Христовим. До побачення.